Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 450. І я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта Михайла Самуся. Михайло, мої щирі вітання вам. Вітаю вас, радий бачити. Навзаєм. Михайло, давайте розпочнемо із теми обговорення ядерної зброї. Володимир Зеленський заперечив, що Україна готується створити ядерну бомбу. У Міністерстві закордонних справ назвали інсинуаціями інформацію видання БІЛД про те, що начебто Україна готує зробити так ядерну бомбу, і що якщо буде вказівка, нам знадобиться лише кілька тижнів для створення першої бомби. Скажіть, будь ласка, в принципі, як от ви вважаєте, якщо Захід не буде діяти, мається на увазі, не піде нам на так не буде виконувати, допомагати нам ось цей план перемоги, який презентував Володимир Зеленський. Чи може для нас стати це логічним шляхом, як ви вважаєте? Ну, відразу треба повернутися до базових речей. Базова самодостатня річ – це Україна. Так? Для нас Україна – це цінність самодостатня. І коли нам кажуть, що є міжнародні правила, є міжнародне право, є якісь договори, абсолютно вірно. І Україна – це приклад того, насправді, історичний приклад того, як дотримуватися міжнародних зобов'язань. Тобто Україна всі свої міжнародні зобов'язання виконала. Що стосується, наприклад, заборони використання протипіхотних мін, з чим я, наприклад, не згоден абсолютно. Ну, тобто, які, вибачте мені, заборони протипіхотних мін, якщо у нас на кону стоїть виживання нації. І через те, що ми не можемо використовувати протипіхотні міни проти противника, який дуже активно їх використовує, використовує всі можливі засоби знищення цивільного населення, військ, просування по нашим містам, в результаті чого наші міста просто руйнуються. Тобто Росія ж наступає як каток, тобто вона знищує українське місто, а ми при цьому дотримуємося міжнародних зобов'язань. Все правильно, але така поведінка, я маю на увазі, українська, вона відповідала романтичному періоду після завершення Холодної війни, коли, в принципі, було прийнято створювати нові правила, які би утримували світ від розкрутки нової війни, після Холодної війни, ну, тобто після Другої світової, після Холодної війни, було велике бажання, щоб ці війни були останніми, щоб після завершення Холодної війни, після того, як розвалився Радянський Союз, Варшавський договір, був шанс, щоб у всякому разі в Європі і в більш широкому сенсі Євразії, Північній Євразії хоча б, у нас ніколи не було війн. Але Росія не виправдала тієї довіри, тих сподівань на неї, вона знову повернулася на імперський шлях. І зробила це не вчора, вона зробила це 20 років тому. Тобто у нас було 30 років романтизму, а Росія за цей час рухалася виключно в напрямку війни, в напрямку реваншу. І от зараз постає питання, чи ми маємо все ж таки продовжувати оцей романтичний період, чи ми маємо все ж таки зрозуміти, що у нас немає іншого шансу, але вийти з тих романтичних правил, зобов'язань, протипіхотні міни, касетні боєприпаси, наприклад. Ми, слава Богу, тоді не підписали, хоча були дуже близькі до того, щоб увійти до конвенції, яка забороняє касетні боєприпаси. І ядерна зброя. То ядерна зброя, в принципі, зведена до якогось прагматичного статусу. Тобто це взагалі вважається, створення ядерної зброї – це якась магія, так? Тобто це якась алхімія. І от є країни, яким ця алхімія доступна, а є країни, яким це заборонено. І це є несправедливо. Ми знову про справедливість. Постійно президент Зеленський говорить про справедливий мир. І коли ми говоримо про справедливий мир, це саме і є справедливий мир. Коли немає алхіміків, є якісь простолюдини, які не мають цього знання. У України це знання є. Тобто, коли ми говоримо, чи може Україна створити? Може. Таємно може, Михайло? Таємно ні. Ну, тобто, ну, ще раз повторюсь. У нас є самодостатня цінність. Це Україна, це українська нація. В принципі, в тих інформаційних, скажімо так,
Пертурбаціях чи оцих інформаційних потоках, яких ми бачимо, звідки ця тема пішла. Президент Зеленський говорив про те, що, дивіться, є абсолютно просте пояснення. Він не сказав про самодостатність української нації, але це він має завжди, в принципі, в своїх промовах, що є можливість вступити до НАТО, і тут, дивіться, або ми тоді вибираємо, хоча він сказав так, або ми вибираємо ядерну зброю, або ми вступаємо в НАТО. Тут він почав з ядерної зброї. Але наразі ми вибираємо НАТО, так він сказав. Від якої ми відмовились. У нас був третій арсенал, я нагадаю, в світі, і у нас було близько 2000 тактичних ядерних боєзарядів. Уявіть собі, 2000, ну там більше було. Я вже, ну, тобто, міжконтинентальні ракети 123, це зрозуміло, але міжконтинентальні нам не треба. А от тактична ядерна зброя 2000 і більше зарядів, це, ну, просто якась неймовірна кількість по нинішнім часам. Це реально третій, тобто, після Сполучених Штатів Росії, чи Росії Сполучених Штатів. Тому ми відмовились, ми добровільно сказали, добре, ми ж йдемо до миру, ну, навіщо нам ядерна зброя? Але ми хотіли би, щоб українська нація розвивалася в безпеці, будь ласка. Можете це гарантувати? Нам всі кивнули, звичайно, підписуйте Будапештський меморандум. Ми даємо вам assurance, українською мовою перевели гарантії, тепер кажуть, ну то ви неправильно зрозуміли. Assurance – це ж не гарантії, assurance – це просто ми збрехали. Вони ж кажуть, ми ж збрехали вам. І не червоніють при цьому. І коли Україна каже, ну слухайте, ну тоді, якщо ви нам збрехали, то може, а нам треба виживати. Тобто ви кажете нам, сьогодні нова цитата Трампа, Зеленський мав не допустити цю війну. Ну окей, звісно, він, якщо б у нас була ядерна зброя, він би не допустив цієї війни. Тому що вже б давно все було б переварено, переобговорено і так далі. За 30 років, якщо б у нас була ядерна зброя, все було б по-іншому у ці 30 років. Можливо, ми були б під санкціями. Можливо, ми були б як Північна Корея, можливо, тут уже в нас нікого не було б серед українців. Але я впевнений, ми тоді зробили правильний вибір, тому що ми сподівалися, що нам кажуть правду, що всі наші друзі або ті країни, які... Тоді Росія ж говорила, що вона наш друг, правильно? Вона ж підписала з нами в 97-му році договори про дружбу і партнерство. Про стратегічну дружбу і партнерство. І визнала нас в нашій території, визнала Крим в тому числі. І це, до речі, це заслуга президента Єльцина, бо тоді в російському суспільстві, в Держдумі, я пам'ятаю, які баталії були стосовно Севастополя і Криму. Це реально Єльцин переламав їх через коліно, всі ці реваншистські сили. Але тим не менш. Про Росію зрозуміло, це імперія, це країна, яка порушила все, що можна, і вбиває українців і хоче знищити Україну. І в цій ситуації виникає запитання. Якщо от ми зараз знаходимося на, знову така точка біфуркації, коли Україна каже, дивіться, є просте рішення, запросіть нас до НАТО, просто запросіть, ми ж не кажемо, прийміть нас до НАТО, запросіть, зробіть геополітичний сигнал, що Україна дійсно член євроатлантичного простору, учасник, союзник. А потім ми будемо вже вступати до НАТО, ну давайте, можемо 10 років вступати. Немає різниці насправді. Головне, дайте нам сигнал, дайте Росії сигнал, що Україна геополітично належить до цього простору. Нам кажуть, що це дуже важко. Це важко, а важко чому? Тому що всі бояться ескалації. Всі бояться того, що треба буде відповідати за цей сигнал, хоча я не знаю, яким чином запрошення до НАТО покладає якісь зобов'язання на Сполучені Штати чи інші країни НАТО. Ніяких зобов'язань немає. Ніде не написано, що країна, яка запрошена, вона користується якоюсь статтею Вашингтонського договору. Немає такого. І тут постає абсолютно логічне запитання. Тобто, якщо на терезах стоїть питання виживання української нації, НАТО нам не дають, і тоді виникає запитання, що ми маємо робити? Ми маємо зробити все, щоб вижити, правильно? Але ми ж не можемо сказати, добре, ми будемо залишатися вірними нашим міжнародним зобов'язанням і будемо вмирати. Дозвольте нам вибрати правильні красиві труни, жовто-сині,
з тризубами і будемо вмирати. Так? Тобто Росія буде нас збивати, тому що вона ядерна держава, вона там собі щось, якісь стратегії, концепції міняє ядерні. А ми в цей момент будемо помирати, бо наші партнери, які, нагадаю, знову ж таки, якщо ми говоримо про ядерне запитання, чи питання, ми завжди говоримо про Будапештський меморандум. Хтось каже, що це папірець. Ні, це не папірець. Прошу всіх, хто думає, що це папірець, дістати в базі даних Верховної Ради. Це ж документ офіційний. Він ратифікований, він знаходиться, до речі, в ООН офіційно, на відміну від багатьох інших документів. Він знаходиться так само ратифікований Великобританією, Сполученими Штатами, Росією, плюс ще там приєдналися потім Франція і Китай. До речі, Китай так само про це підписав цей документ, Франція підписала. Тому документ не папірець, це дуже серйозний документ. Я, наприклад, не можу задати більш серйозного документу за останні 30 років, але він не виконується, тому що наші партнери вирішили, що тому що вони виходять своїх національних інтересів. Вони думають, якщо вони зараз вступляться за Україну, можуть постраждати їх національні інтереси. І то примат національних інтересів, він дуже яскраво зараз виглядає. І я, наприклад, вважаю, що нічого страшного, тому що я не офіційна особа, я не працюю в МЗС і не є представником урядових структур. Тому я, виходячи з теоретичного аналізу, який ми зараз тільки що провели, такі от просто проговорили, я виходжу з того, що якщо українська нація для нас самодостатня, так само, як для американців самодостатня цінність, це американська нація, для британців Великобританія, для французів Франція і так далі, то ми тоді маємо вжити будь-яких заходів, будь-яких. Я тут не називаю ядерну зброю, я просто кажу будь-яких заходів для того, щоб не допустити загибель української нації. А подальше просування Росії – це загибель української нації. Коли Путін починав так зване СВО, він сказав денацифікація. Денацифікація – це абсолютно нацистський термін, який означає знищення певної нації за національною ознакою. Це порушення статуту ООН, це порушення базових прав людини, і українці мають захищатися, мають право захищатися. А тут і тоді питання, ядерна зброя, не ядерна зброя, нам все рівно. Ми ж кажемо, ми хочемо захищатися поки що тією зброєю, яка є у вас, шановні наші панове. Дайте нам якусь ракету, оцю GSM, будь ласка. Але ви бачили, в останніх пакетах Сполучених Штатів там немає далекобійних ракет. Немає далекобійної зброї повітря-повітря, ракета МРАМ, які можуть збивати Су-34 на дальності 150-160 кілометрів. Чому їх нам зараз не передати? Вибачте мене, я не можу відповісти на це запитання, не вистачає вже емоцій стосовно того, чому нам не можуть передати зараз ці ракети, щоб ми зупинили каби. Яка може бути ескалація? Це буде деескалація, коли ми зіб'ємо 10 Су-34, це буде деескалація, на фронті стане тихіше. Це ж логічно. Ні, ми чекаємо виборів в Сполучених Штатах, тому що адміністрація Байдена боїться. Зараз сьогодні Байден прилетів до Німеччини і буде зустрічатися з очільниками провідних країн Європи, скажімо так, плюс Великобританія. Хоча Великобританія, звісно, це Європа, просто не член Європейського Союзу. У мене великі сумніви, що там буде ухвалено якесь рішення, яке змінить ситуацію. Тобто рішення адміністрації Байдена плюс передвиборчого штабу Камали Харріс не нагнітати, уникнути будь-яких ескалацій, тому що це може завадити передвиборчій кампанії. Але парадокс полягає в тому, що якраз демонстрація слабкості, а ця демонстрація слабкості, вона настільки яскрава, що Трамп постійно це використовує. Тобто якщо би Байден перетворився зараз на Трампа і почав грати його картами, він сказав, так, зараз ми передаємо всю зброю, ми зараз за місяць відгонимо цих агресорів, ми зараз їх поставимо в рамки міжнародного права, він показав силу Сполучених Штатів, от тоді я вважаю, що Камали Харріс було б більше шансів. Якщо зберігається тишина і кажуть про те, що ми будемо скільки потрібно, аж до перемоги, якої перемоги, шановні, яка перемога, якщо Росія залучає КНДР, залучає і Іран, і залучає Китай. Тобто, якщо подивитись на карту і взяти статистику,
Україна зараз воює з такими потугами, які, якщо б ми зараз завантажили будь-який штучний інтелект і сказали, о, дивіться, є така країна Україна, в якій там уже залишилося менше 30 мільйонів людей, такі-то економічний потенціал, стільки-то танків, і Росія, КНДР, Іран і Китай. Хто переможе? ChatGPT відповів, ви там, що з вами? Ну, звісно, тут навіть питань немає. Там, в принципі, до 22-го року, коли запитували, а є шанси України в війні проти Росії? Та нема шансів. Немає жодних шансів. Нам і не давали шансів. Але Україна Росію перемогла. Тут же, знову ж таки, українці зараз дуже такому, я не знаю, це назвати, настрої дуже складні, дуже, дуже важкі, але я хотів би підкреслити, ми Росію вже перемогли. Якщо б ми не перемогли Росію, Росія би не перетворювала КНДР на свій завод, не використовувала би 6 тисяч іранських шахедів, не стояла би на колінах перед Китаєм і перед іншими країнами глобального півдня. Оце головне треба розуміти, що ми вже Росію перемогли. Тепер залишилося перемогти у світовій війні. Причому ми кажемо нашим союзникам, війна йде, проти нас воює вже коаліція, причому коаліція, яка по розмірах більша, ніж Сполучені Штати, Європа разом взяті. Я знаю по економічним потенціалам, ні. Але по розмірах то вони більше вже, набагато. І тут наші партнери кажуть, давайте не ескалювати і не говоріть про ядерну зброю. Так не працює так. Не працює. Україна Росію перемогла, і ми переможемо і Китай. Можливо, з ядерною зброєю, я не знаю. Але навіщо нам здаватися? Тобто, інше питання, навіщо нам взагалі здаватися? От, нам кажуть, ви тоді порушите міжнародні зобов'язання. Окей, і що? На нас накладуть санкції. А може не накладуть? А за що на нас санкції накладати? За те, що на нас Росія напала? Ну, це нелогічно. Якщо б ми почали зброю ядерну створювати, звісно, до 2014 року, це було б запитання. Але тоді, до речі, Янукович віддав наш останній зброєвий плутоній, якщо хто пам'ятає. Тільки за те, щоб його запросили на Генасамблею ООН. Тоді друга була трошки ситуація, Януковича не хотіли бачити в цивілізованих товариствах. Але чи можемо ми технічно? Я думаю, що можемо. Ну, фахівці всі є. Тобто, Михайло, ми можемо спонукати таким чином прийняти Захід наш план перемоги, дати там нам дальнобій, так, і дати запрошення в НАТО. Ну, тобто, вірно, я вас розумію. Так, дивіться, ну, ви говорите про те, що, ну, власне, ви не чекаєте ніяких особливих таких рішень від візиту і Байдена, так, і зустрічі із Макроном, так, і з прем'єром Великобританії. Так, мається на увазі, а що робити нам далі? Ну, от є план перемоги, Володимир Зеленський його презентував, так. І от він казав, 3 місяці нам на це потрібно. По НАТО вже зрозуміло. В Білому домі сказали, що немає консенсусу. А що тоді робити далі? Продовжувати. Насправді то, в чому тут особливість моменту? Ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів. І у всякому разі до 5 листопада, ну, взагалі немає сенсу щось міняти. Тобто треба продовжувати воювати. В чому важливий був цей... оця спроба президента Зеленського показати важливість моменту, тобто всі кажуть, що це за план, він не... Слухайте, це констатація поточного моменту. Ми кажемо, дивіться, є ось така ситуація. Для того, щоб нам примусити Росію до переговорів, я хотів би звернути увагу, коли кажуть, а от Україна не хоче переговорів, а той хоче, а тоді не хоче. Та Путін не хоче переговорів. Тобто навіть якщо зараз Зеленський каже, ми хочемо переговорів, Зеленський постійно це каже. Ми хочемо переговорів, але хочемо переговорів справедливих, не капітуляції України. Нам кажуть, а може ви все-таки здастеся? Може ви все... От за останні 2 тижні було кілька публікацій в західній пресі на посилання якісь знову анонімні джерела, які кажуть, ну, в принципі, Україна готова здатися. Ну, в принципі, Україна... Тобто нам от навіюють, що, в принципі, дивіться, ви трошки давайте трошки здавайтеся, трошки. Ну, там, поступіться землями, не вступите в НАТО. Ну, це ж нічого страшного. Особливо для інших. Українці то... Ладно. Українці стерплять. Ви 1000 років терпіли. Нічого такого страшного не станеться. Тут же проблема в чому? Всі дивуються, чому українська нація має зараз свою суб'єктність. Адже ми навіть на початку ХХ століття не змогли довести...
Причому в основному там дві причини: внутрішня і через те, що програла коаліція в Першій світовій війні, на яку ми ставили, яка нас визнавала, українську державу, а інша коаліція українську державу не визнала. Але, тобто, є геополітика, там є, але основне — це наша внутрішня неготовність, наші внутрішні конфлікти, проблеми, скандали і так далі. Тобто тоді якраз ми не змогли довести свою суб'єктність через внутрішню консолідацію, і тоді б нас визнали всі, якщо б у нас була внутрішня консолідація. Але так вийшло, що ні. Зараз Україна всіх дивує, тому що перше за 1000 років фактично ми демонструємо внутрішню консолідацію. Це всіх дивує. І нам постійно вкидують: а може ви все-таки зробите як завжди? Здастеся? Адже от Мінські домовленості — це була типова ситуація, коли Україну умовляли, ми трошки здавалися, трошки поступалися своїми принципами. Адже в 1654 році що відбулося? Нас теж начебто просили просто вступити в воєнно-політичний союз з Росією, з Московією, вірніше, ніякої Росії не було. І що вийшло? Вийшла окупація України. Тобто, коли нас зараз просять через ці публікації трошки поступіться своїми принципами і здайтеся, я, наприклад, вважаю, ні на міліметр не можна поступатися. Треба демонструвати далі, що ми не будемо поступатися заради вашої стабільності, вашого спокою. Якщо ви кажете про Третю світову, вона буде. Окей, якщо ви не хочете нам допомагати, вона буде. Будуть руйнувати не тільки українські міста. Багато хто не вірить в це. Вони вірять в те, що Україна здасться. От в чому помилка Заходу зараз. Вони думають, що ми здамося. Що якщо нам припинити допомогу, то ми здамося. Ну, Трамп сьогодні сказав, чи це було там кілька годин тому, Зеленський мав не допустити цю війну. Що він має на увазі взагалі? Що треба було відразу відмовитись від Криму, так? Треба було підписати і затвердити своїм підписом Мінські домовленості, ввести росіян в Верховну Раду і зруйнувати Україну. Але війни б не було. Всім було б класно. Україна просто була б абсолютно зруйнованою територією знову. На кілька сотень років вперед ми б забули про свою незалежність фактично. Але всім було б спокійно. Михайло, ви говорите про те, що Захід думає, що ми здамося. Віктор Орбан каже, що цей план, який оголосив Володимир Зеленський, викликає у нього жах, і він буде просити та просувати ідею намірів, аби Європа говорила з Росією. Ви кажете про те, що Захід так теж. Тобто Захід до цього готовий. Це воно і є. Це ж воно є. Орбан просто каже чесно. Його жахає те, що Україна не здається. Його жахає те, що українці ставлять під загрозу спокій угорців, спокій Орбана. Він би спокійно зараз торгував з Росією, з Китаєм, будучи членом Європейського Союзу і НАТО, і прекрасно себе почував. При цьому іще й накладаючи лапу на українські землі. Це ж супер. А українці не здаються. І його це жахає. Бо він розуміє, якщо Україна переможе, то його будь-які погляди в бік України можуть закінчитися дуже погано. Тому що у Угорщини, відкрию вам секрет, немає збройних сил. У них немає збройних сил. Наша одна бригада може просто зайти в Угорщину і навести там порядок, якщо комусь це буде потрібно. І це всіх лякає. Тому що Україна вперше за 1000 років набула суб'єктності. Звісно, Угорщині було легше так. Коли там була якась територія, де росіяни керували, і можна було, в принципі, робити що завгодно. Звісно, це жахає всіх європейців, які не можуть допустити, щоб з'явилась Україна. Україна – це величезна країна. Це найбільша європейська країна за територію. У нас є такі ресурси, до речі, четвертий пункт плану Зеленського, плану перемоги, він дуже цікавий. Там про українські ресурси. І ми запрошуємо наших стратегічних партнерів взяти участь у розробці українських ресурсів, в створенні нового економічного потенціалу для нас і для них. Тому що до останнього моменту ці ресурси кралися імперією, Російською імперією. А ми пропонуємо справедливі відносини для Заходу. У нас є титан, літій, уран, у нас є газ, у нас є багато чого, який в основному крався імперією, використовуючи український олігархат.
так склалося за останні 30 років. До цього імперія просто крала українські ресурси, просто використовувала їх для своїх цілей. А ми тепер хочемо самі розпоряджатися без олігархів українських, без Росії, а з західними провідними компаніями, такими як Boeing і Airbus, які залежать зараз від російського титану для будівництва літаків і космічних технологій. А ми хочемо, щоб ми брали участь у цьому. А не росіяни, які крадуть у нас титан. Ви ж пам'ятаєте схему Фірташа, який крав у нас титан, віддавав Росії, а при цьому потім виявляється, Boeing і Airbus сиділи на цьому титану. А Україна від цього що мала? Зіро. І зараз кажуть, як можна от пропонувати цим транснаціональним корпораціям, вибачте, порівняти Фірташа з транснаціональними корпораціями і Росію, я би не став взагалі. Тобто ми можемо, коли ми маємо справу з ТНК, ми можемо сісти, український народ може сісти і встановити правила справедливі. Скільки отримує Україна відкрито, скільки отримує ТНК, і головне, щоб Boeing Airbus залежав від нас, від нашої промисловості. Оце велике завдання. Я вже не кажу про літій, який є матеріалом майбутнього для електромобілів і так далі. Уран, до речі, чому б нам не розвивати свою атомну промисловість, мирну, енергетичну, в своїх інтересах, буде одним з лідерів. Це можливо. І Зеленський пише про це в плані. Всі, ну, я думаю, що це послання до Трампа, перш за все, бо він, у нього такі ідеї. Лідерство Сполучених Штатів, економічне лідерство Сполучених Штатів у світі, воно базується на тому, що не допустити якраз Китаю. Китай, звісно, хотів би накласти лапи на українські ресурси. Росія хотіла би накласти лапи. То, може, ми будемо все-таки працювати з більш цивілізованими гравцями. Михайло, а скажімо так, а що дає надію, ну, мається на увазі у прийнятті нашого плану перемоги? От, зокрема, заява кандидата в канцлери, так, який говорить про те, що можна 24-годинний ультиматум пред'явити Російській Федерації, бо вона добила по нашій цивільній інфраструктурі. В іншому випадку ми знімемо ось ці обмеження, також на Блотауосі, мається на увазі. Ну, от такий рівень дискусії. Ну, це прекрасний рівень. Це так і має поступати Захід. А подолягнути цей план, саме про план примусу, мається на увазі, чи є надія, то, що буде ось цей примус, ось я до чого все це веду? Абсолютно він, це він же так і називається, peace through strength, тобто мир через силу, абсолютно вірно. Ми говоримо, у нас є сила, тобто якщо взяти, знову ж таки, потенціали Китаю, Росії, КНДР, Ірану, так, вони величезні, але вони величезні проти України. А якщо взяти Сполучені Штати, наприклад, він відразу, Сполучені Штати самі перекривають всі ці потенціали. А якщо взяти ще Європейський Союз, економіка, військові потенціали і так далі, ну, тут взагалі ні про що говорити, просто треба сказати. Якщо 24 години, взагалі прекрасно. 24 години, є отакий ультиматум, вирішуйте. Бо до цього, в чому проблема? Путін виставляє нам і Заходу ультиматуми, а Захід просто мружиться і каже, ну, давайте здамо Україну, і тоді ультиматуму нам не буде. І ми будемо продовжувати торгувати дешевим російським газом, будемо продовжувати жити, як жили. Все прекрасно, ну, було ж добре до цього. Навіщо ці українці все споплюжили? Трамп каже, навіщо вони допустили цю війну? Нам було добре, у нас були добрі відносини з Путіним, з Сі і так далі. Ну, тобто, навіщо ці українці взагалі існують? От скажіть, будь ласка. Це дійсно так. От так воно є. І коли ви питаєте про шанси, у мене скептичне ставлення, тому що, на жаль, у передвиборчому штабі Камали Харріс вважають, що ескалація – це погано. І дійсно, я думаю, що їм вже пізно гратися в сильних. Вони грали в слабких. Вони грали в деескалацію і тепер мають продовжувати. Тобто вони, ну, їх немає часу вже, залишилося дуже мало часу, пару тижнів до того, як будуть вже починатися вибори. І, ну, можливо, знаєте, можливо там зараз щось таке приймає, давайте все, 24 години, ми починаємо. Вони просто бояться, а якщо піде щось не так? Ну, от реально, якщо вони починають ескалацію і десь облажаються, грубо кажучи. Це означає повний провал передвиборчої кампанії. І це означає, що Трамп перемагає. Причому зараз же, в принципі, ситуація така, що, ну, всі опитування показують, що Трамп і так перемагає. А Камала продовжує грати в деескалаторів. Ну,
це їхні вибори, їхні технології, їхні стратегії. У України є от план президента, тобто багато хто його критикує, але знову ж таки підкреслюю, це констатація моменту. Україна каже, дивіться, є отака ситуація. Ми пропонуємо в цей момент зробити так. І перевірка позиції наших союзників, вона зараз перевіряється. Наприклад, мені сподобалася позиція генерального секретаря НАТО. Він, очевидно, відрізняється від попереднього генсека. Він більш рішучий, він більше підтримує Україну. У нього немає повноважень, звісно, одноосібно запросити Україну. Він, я впевнений, проговорює цю процедуру, але, тобто з лідерами, але через те, що є вплив Сполучених Штатів, цього не буде. Сполучені Штати мають сказати, ми беремо на себе відповідальність, ми вважаємо, що Україну треба запросити. Від цього не буде гірше, це буде внесок в мир, в глобальний мир. Якщо американці так скажуть, ніхто не буде проти. Навіть Орбан скаже, ну, мене це жахає, ну, а що він зробить? Проголосує. Тобто, тому що запрошення нічого не значить, ще раз повторюся. Але це значить багато в геополітиці. Це сигнал, що Україна – це союзник. Немає шансів у Росії більше торгуватися Україною, говорити про те, що Україна буде знищена, або Україну ми заберемо під себе. Все, ми запрошені в НАТО. Нас можна, звісно, можна гібридно, як Грузію, перевернути. Тобто Грузія була далеко попереду України по вступу в НАТО. Але знову ж таки, через те, що НАТО було не рішуче, Росія мала час для проведення гібридних операцій. В результаті, подивіться, що сталося. Грузія перевертається зараз в російську маріонетку, якщо на виборах перемагає грузинська мрія. І про вступ Грузії до НАТО можна буде забути. І до Європейського Союзу. Тобто навіть вже фактично Грузія була ближче до НАТО, але НАТО знову допустило помилку, таку саму, як в 2008 році, насправді, коли не наважилися дати нам Memberage Action Plan, план дій щодо членства. В цьому є проблема велика. Нерішучість, не готовність взяти на себе відповідальність за Україну, за Грузію. Бо думали, що Росія нападе. На кого нападе, я не знаю. На кого міг напасти Путін у 2008 році, крім Грузії і України? Ні на кого. І фактично Захід це тоді тому і сприяв. Грузинській війні. Як би вони цього не відкидали, я їм це постійно кажу. Вони кажуть, ні, це, звісно, не так. Я кажу, ну, думайте собі далі так. Не так чи не так. А ми вважаємо, що так. І треба чесно дивитися правді в очі. Михайло, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. Дякую. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал Код 450. Це для нас надзвичайно важливо. Залишайте свої коментарі, ми будемо обирати найцікавіші і обов'язково будемо ставити в ефірі нашим спікерам. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Михайло, будемо вас чекати. Дякую. Дякую.